166-й день героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню на календарі. Вітаю усіх глядачів телекомпанії «Візит». Разом розпочинаємо новий інформаційний тиждень і водночас пропонуємо підбити підсумки вихідних, які видалися для мешканців ряду регіонів України вкрай напруженими. Увечері 7 серпня рашисти привітали повітряні сили України із професійним святом – ракетними ударами по Вінниччині. Ворог атакував військові об'єкти, є постраждалі. Тип ракет встановлюють відповідні служби. Водночас з'ясовують причини збою системи оповіщення про ракетну небезпеку. Тим часом близько 8-ї вечора, ще до оголошення повітряної тривоги, кременчужани у різних частинах міста чули звуки, схожі на вибухи. Щодо офіційної інформації, то, як незабаром повідомив мер Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук, на території міста надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Також не підтвердив прильотів в області загалом і голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Докладніше про ситуацію у районі і області далі у викладі наших журналістів. Нагадаємо, виходимо в ефір тричі на день – о 12-й, о 18-й та о 20:40. А ще наші новинні випуски щодня у вільному доступі на Ютубі та на нашій сторінці у Фейсбук. Віримо у Збройні Сили, разом переможемо. Слава Україні! Доброго дня всім! Як всі ви чули чи могли чути, вчора були декілька звуків, схожих на вибухи. Це не пов'язано з тим, що були якісь прильоти. Як я сказав, прильотів не було. Природа цих звуків наразі з'ясовується. Але хочу зазначити, що в Кременчуцькому районі, в цілому Полтавській області, жодного прильоту за вихідні дні зафіксовано не було. Можливо, це працювала авіація, але це відбувалося не на території Кременчуцького району. Минулі вихідні в Кременчуцькому районі в криміногенному плані пройшли відносно спокійно. Традиційно були зафіксовані випадки водіння автомобіля в нетрезвому стані. Традиційно були зафіксовані випадки виклику поліції стосовно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння. Але в цілому криміногенна ситуація доволі спокійна. Якщо в кількісних показниках, то за суботу було зафіксовано 11 випадків відносно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння. В неділю зафіксовано 7 таких випадків. І що стосується водіїв, які кермували на підпитку, то в суботу було зафіксовано 4 особи і складено адміністративні протоколи. В неділю було зафіксовано і складено 2 адміністративних протоколи. Також за вихідні було зафіксовано, що в суботу, що в неділю, по одному випадку збуту чи зберігання наркотичних засобів. Порушені кримінальні провадження зараз відділами поліції проводяться досудове розслідування. Також, незважаючи на те, що на вихідні дні не часто, але лунали сирени, сигнали повітряної тривоги, на щастя, прильотів по Кременчуцькому району не зафіксовано. Також за вихідні дні надзвичайних подій, пов'язаних з пожаронебезпечними випадками, на території Кременчуцького району зафіксовано не було. В селищі міського типу Семенівка був зафіксований випадок роботи рятувальників, пов'язаний з спасінням маленької дівчинки, яка провалилася в каналізаційний колектор. Наші громадяни, наші працівники ДСНС спрацювали оперативно. На даний час життю і здоров'ю дівчинки нічого не загрожує. Також в п'ятницю ми змінили наказ Кременчуцької військової адміністрації щодо тотальної заборони виходу на річку Дніпро. Він для маломірних судів, яхт, байдарок залишається в силі, але робота дитячих, юношеських, спортивних шкіл, які проводять тренування в заводях, як в місті Горішні Плавні, так і в місті Кременчуг, така робота відновлена. Ця робота відбувається так, що дитячі, юночі спортивні школи погоджують графік, встановлюють відповідальних осіб і повідомляють наші військові адміністрації і органи Національної поліції військових про початок тренування, хто відповідальний за нього, і про дату і час закінчення тренування. Це стосується тих спортсменів, які займаються водними видами спорту. Вихід на річку Дніпро і тренування по самому руслу річки Дніпро в нижній частині від Кременчуцького мосту заборонено.
І ця заборона до сих пір триває. Вона скасована не буде. Що стосується Кременчуцького мосту. От, під час повітряної тривоги рух громадського транспорту однозначно рішення було прийнято Радою оборони Кременчуцького району, воно було прийнято одноголосно. Рух громадського транспорту забороняється, рух приватного транспорту дозволено. Нацгвардійці, які несуть там службу, вони встановлюють просто часовий інтервал для руху автомобілів. Наприклад, це може бути інтервал на відстані 50 метрів. Вони з цим інтервалом запускають машини на місце. Навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб по можливості зберегти життя і здоров'я громадян. І чому заборонений, ще раз повторюю, рух громадського транспорту? Тому що скупчення людей в громадському транспорті велике. І щоб наражати на небезпеку наших громадян, було прийнято таке рішення. Да, воно непопулярне. Приватний транспорт. Кожен приймає рішення для себе самостійно. Громадський транспорт. Є правила безпеки, є техніка безпеки, є порядок здійснення пасажирських перевезень. Перевізники на себе відповідальність цю не беруть. Цю відповідальність повинна взяти на себе військова адміністрація. Движення там регулюють. А затор, тому що люди розуміють, що повітряна тривога, розуміють, що буде інтервал перетину цього. Все рівно їдуть. Все рівно їдуть. Їх зрозуміти також можна людей. Їм треба, наприклад, попасти з одної частини міста в іншу. Але треба розуміти, що в нас іде війна. І ці рішення приймаються не для того, щоб було комусь легше приймати ці рішення, чи легше було якось на душі. Ці рішення приймаються для того, щоб унебезпечити наших громадян. Все. Я ж кажу, от, воно ж, бачите, як воно все змінюється. Поки в нас тихо, спокійно, всі возмущаються. До Амстора в нас 70% жителів хотіло вести дітей в школу. Як змінилася ситуація після Амстора? Так давайте до цього не доводити. Давайте якось ми будемо працювати всі на упередження. Саме цінне, що в нас є, це життя. Роз'ясніть, будь ласка, ситуацію з поїздками вночі, особливо на таксі. Ні, ну в таксі, от військова адміністрація жодної службі таксі перепусток на здійснення поїздок в нічний час не видавала. Офіційно? Офіційно не видавала. Але з іншої сторони, що для того, щоб забезпечити роботу органів критичної інфраструктури, таких перепусток було видано близько 15 тисяч. Це тільки військової адміністрації, плюс перепустки, які видавали місцева рада, ну, міста Кременчук. І це треба було робити на той час. Є порядок здійснення заходів під час запровадження комендантської години та встановлення спеціальних режимів світломаскування в окремих місцевостях, де введено воєнний стан. У нас військовий стан введений. І цей порядок затверджено постановою Кабінету міністрів від 8 липня 2020 року номер 573. Який встановлює порядок видачі перепусток. І такі перепустки видаються або військовими частинами, а в разі утворення військової адміністрації – військовими адміністраціями. Тому перепустки, які видані військовій адміністрації Кременчуцького району, вони легітимні і дійсні. І ніхто їх не має права відмінити, окрім очільника військової адміністрації, наприклад, Кременчуцького району. Під час здійснення комендантської години – перебування на вулиці, пересування заборонено. Все. Автобус приїздить? Ну, автобус приїздить, значить, органи місцевого самоврядування повинні централізовано організувати те, що в нас відбувалося. Довіз таких громадян. Коли у нас потяги прибували з біженцями, з переселенцями, і взагалі потяги, які прибували після початку комендантської години, були встановлені порядок довезення таких людей додому. І він на даний час діє. Ще раз наголошую, коли під час комендантської години без спеціальних перепусток рух по місту, взагалі по району заборонено. І це не обговорюється. Це вимоги військового стану. Комендантська година вводиться тільки на тих територіях, де є реальна загроза життю і здоров'ю громадян. Вона приймається як військовими, так і військовою адміністрацією. За повідомленням обласних правоохоронців, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили 430 транспортних засобів та 1330 осіб. Громадян, які могли б співпрацювати із ворогом, виявлено не було. А от вчора правоохоронці на акваторії Кам'янського водосховища виявили чоловіка, який за допомогою сіток та човна займався незаконною риболовлею.
Як повідомляють обласні правоохоронці, за допомогою 12 риболовних сіток загальною довжиною близько 720 метрів чоловік виловив понад 120 кілограмів риби різних видів. За попередньою оцінкою представника екологічної інспекції, сума завданих державі збитків складає понад 850 тисяч гривень. Нині вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. У Кременчуцькому районі рятувальники витягли із каналізаційного колектора півторарічну дівчинку. Така пригода трапилась вчора в центрі села Семенівка. Як повідомляють в головному управлінні ДСНС України у Полтавській області, на лінію 101 зателефонували громадяни, які стали свідками падіння дитини до ями. Виявилося, що каналізація була прикрита бетонною плитою, але через сильну зливу землю розмило, при цьому утворився невеликий отвір, куди стікала вода. Туди і потрапило маля, коли пробігало повз. Люди змогли розкопати отвір ширше та опустили в яму держак від лопати, за який дитина ухопилась і трималась, доки не прибули рятувальники. Наразі врятована дівчинка перебуває у лікарняному закладі. Полтавщина перейшла екватор збору ранніх зернових і зернобобових культур. Про таке нині повідомляє очільник полтавської ОВА Дмитро Лунін. З його слів, аграрії області намолотили понад 920 тисяч тонн зерна. Зібрали врожай на площі 223 тисячі гектарів. Це вже 60% площ, які підлягають до збирання. Крім того, аграрії намолотили 670 тисяч тонн пшениці, ячменю – 225 тисяч тонн, гороху – 17 тисяч тонн, жита – 10,5 тисяч тонн. Як підсумовує очільник Полтавщини, погода вносить свої корективи, але наші аграрії тримають продовольчий фронт, використовують кожну хвилину, щоб зібрати врожай, аби українці були із хлібом.